Біля берегів КНДР почалися масштабні навчання. Їх спільно проводять військово-морські сили Сполучених Штатів і Південної Кореї, одночасно у Японському та Жовтому морях. Американці задіяли атомний авіаносець «Рональд Рейган», два ракетні есмінці, а також два ударні атомні підводні човни. Триватимуть маневри до 26 жовтня. Раніше США та Південна Корея провели в регіоні спільні навчання військово-повітряних сил.